неможливо дати однозначну оцінку світовій глобалізації економіки. Одна справа, коли скрізь однаково погано. Але у випадку автомобільної промисловості частіше за все глобалізація приносить однакову радість від водіння автолюбителям в усіх куточках світу. Родина автомобілів Focus 3 – по-справжньому глобальний продукт корпорації Ford. Моделі випускаються в Німеччині, Іспанії, Китаї, Таїланді, Росії та США. Вони однаково їздять і по європейських автобанах, і по трасі Київ-Одеса. Мы находимся в Одессе, и вот по какому вопросу. Именно в этом замечательном городе произошла всеукраинская презентация нового поколения Ford Focus третьей генерации. С момента создания первой генерации этого автомобиля их было выпущено более 10 миллионов штук. Итак, встречайте, новое поколение Ford Focus. Під час тест-драйву погода хотіла підкласти нам свиню. І зробила це під час переїзду зі столиці нашої батьківщини до столиці гумору та сміху. Втім, немає лиха без добра. В таких умовах випробовувати їздові характеристики автомобіля дорогого варте. Для тест-драйву нам дісталася стандартна модифікація Ford Focus 3 з бензиновим 1,6-літровим двигуном потужністю 125 кінських сил та 5-ступеневою коробкою передач. Насамперед, позитивні відгуки здобула підвіска, яка дозволяє однаково комфортно їхати і звичайними дорогами, і українськими. Різницю ви чудово розумієте. Підвіска нового Ford Focus м'якша, ніж у попередника, що дозволило суттєво підвищити комфорт пересування. Маневрена і легко керована кермова установка ідеально підходить для динамічного способу їзди. На наш жадібний до істинного драйву погляд, двигуну 125 коней трохи не вистачає тих самих коней при розгоні. Але для частих поїздок на далекій відстані регіональними трасами краще обрати саме його, а не мотор потужністю 180 кінських сил. А ось для міської їзди 180-сильний буде зручніше 125-сильного, незважаючи на витрату пального. У 125-сильного двигуна витрата невелика – близько 7,5 літрів на 100 кілометрів. Ці цифри ми випробували на собі під час нашої подорожі до Одеси. Але кожен з цих двигунів втішає своєю комфортною роботою як і на шосе, так і у місті. Шумоізоляція у Ford Focus 3 краща, ніж у попередника, а система клімат-контролю чудово проявила себе в липневу спеку. Сидіння дуже зручні, підходять водіям різного зросту та комплекції. В цілому відзначимо і значно поліпшені ергономічні та експлуатаційні якості нового покоління Ford Focus. Коли колона тестерів дісталася південної Пальміри, небо розгодинилося, і ми отримали можливість, як належить, познімати зовнішність новинки. На фоні відреставрованого оперного театру робити це було зручно. І на передньому, і на задньому плані були витвори мистецтва. Порівнювати нинішнє і попереднє покоління автомобіля не будемо з етичних міркувань. Просто звернемо увагу на відмінності в дизайні. Екстер'єр другого фокуса був величезним кроком вперед у порівнянні з першим поколінням у стилі New Edge. Новий Focus 3 помітно змінився. Автомобіль розділив родинні риси дизайну Fiesta та Kuga, отримавши могутні плечі, рельєфні боковини та решітку радіатора з величезними трикутними повітрозабірниками. За словами розробників, це додає новинці агресії та спортивності. Разом з тим, Focus влився в модну течію автомобілів з європейським дизайном. Хіба що таких повітрозабірних трикутників ні у кого більше немає. Колісна база Focus збільшилася на невидимі оку 8 мм, а додача у довжину прийшлася на передній звис, що обумовлено турботою про пішохідну безпеку. І все це на модернізованій платформі Сі. Стоячи в одеських перехрестях, з'явилася можливість освоїтися всередині нового Ford Focus. Якісний пластик став м'якішим. Панель приладів обзавелася кольоровим дисплеєм і виводить на нього усі життєво важливі показання. Focus 3 не лише замахнувся на клас вище, але й намагається бути схожим на старшого брата. Новий Focus отримав цілий арсенал гаджетів, недоступних раніше в такому класі автомобілів. Приміром, автоматичну систему допомоги при паркуванні, відому нам за моделями Volvo. Систему Bliss, яка сповіщає про автомобілі в мертвих зонах. Систему активного круїз-контролю. У списку опцій також є пристрій, який утримує автомобіль смузі, а також пристрій, що працює аналогічно, знову ж таки, розроблений Volvo системі City Safety. Лазерний датчик розпізнає перешкоду і дає команду гальмам.
Новий фокус також оснащують системою читання дорожніх знаків. Європейські однокласники Volkswagen Golf, Opel Astra та Peugeot 308 не можуть похвалитися таким оснащенням. Втім, одеські пішоходи з притаманним їм говором на технології сподіваються, але самі не хиблять. Права здавати пішоходам. За руль недолго посидіть, щоб осознали хоть немного, що грудомоечного металу нельзя за миг остановить. Они все лезут под колеса, как будто им две жизни жить. Сэкономив лишь минуту, они теряют часто жизнь. Эти вещи нужно пропагандировать, чтобы люди понимали, что нужно быть настороже. Светофор должен быть в голове. Що у нас на сухий, точніше висохлий після дощу останок? Ford Focus 3, як і раніше, вражає зовнішністю. Його аеродинаміка покращилася, нові двигуни стали економічними, проте забезпечують гарну динаміку. Електронне оснащення третього покоління Focus раніше було доступним лише в авто більш високого класу. І як висновок, можна впевнено сказати, що новинка за популярністю має перевищити попереднє покоління цієї моделі.